Вітаю! Як завжди, у цій порі новини на відкритому. Я Юлія Демченко і про події середи. Найближчим часом розповідатимуть наші журналісти. На Дніпропетровщині почали реконструкцію 45-кілометрової ділянки траси Знам'янка-Луганське-Зварине. Нова корпоративна уніформа. У Дніпрі презентували одяг для соцпрацівників. Юний інноватор, вихованець Дніпропетровського відділення Малої академії наук України, став бронзовим призером міжнародного конкурсу винаходів. У Дніпрі проходить чемпіонат України з веслування на байдарках і каное серед молоді. Він об'єднав понад 400 учасників із 20 областей. І тепер про ці та інші події більш детально. Плюс 15 на Дніпропетровщині, а в Україні новий антирекорд по COVID-19. За добу в країні захворіла 1271 людина. Останній раз найбільша кількість заражених була зареєстрована 30 липня. На Дніпропетровщині за весь час пандемії зафіксовано 1474 випадки зараження коронавірусом. У 15 мешканців COVID-19 виявили за останню добу. За останній тиждень кількість виявлених випадків не зменшується, не стає менше, ніж 1000 практично кожного дня. Сьогодні, ще раз хочу наголосити, черговий антирекорд. Боротьба з коронавірусом, боротьба з COVID-19 неможлива без вас, шановні українці. Ці правила дуже прості. Це користування масками, це користування антисептиками, це дотримання дистанції, яка складає всього 1.5 метра. Погуляли на випускному, опинилися на лікарняному ліжку. У селищі В'язівок Павлоградського району 9 людей потрапили до лікарні після випускного, який святкували в місцевому кафе. Серед постраждалих 4 дітей. Людям стало зле наступного дня. Медики діагностували у всіх ознаки гострої кишкової інфекції. 5 постраждалих зараз перебувають у лікарні. 4 лікуються амбулаторно. Фахівці Держпродспоживслужби проводять епідрозслідування. З'ясовують, що саме спровокувало хворобу. Чи це страва, чи це, можливо, якийсь носій працівник, тобто носій збуднику на кухні, на сьогоднішній день ще невідомо, адже ми не маємо результатів лабораторних досліджень. У ході саме епідрозслідування вчора відбиралися і страви, і проводилися змиви з об'єктів середовища, і відбиралась питна вода. Саме який фактор, що послугувало поширенню, це ще нам необхідно десь днів 5 для отримання результатів лабораторного дослідження. Від сьогодні стартував прийом заяв на вступ до магістратури. Вперше здобувачі цього рівня освіти можуть подати і електронні заяви. Для цього треба скористатись власними Е-кабінетами, повідомляють у Міносвіти. Інший варіант – принести до приймальної комісії документи в паперовому форматі. Прийом заяв та документів на вступ до магістратури триватиме до 22 серпня. Для випускників шкіл розпочнеться вже 13 серпня. Нова корпоративна уніформа. У Дніпрі презентували одяг для соцпрацівників. Спідниці, жилети, штани і сорочки – усе це, аби убезпечити довірливих літніх людей від шахраїв, які під виглядом працівників соцслужб проникають до осель. У наборі на одного працівника – літні і зимові комплекти. Обов'язковий елемент на одязі – логотип міста. Поки що пошили презентаційний варіант. Повністю вдягнути понад 1000 соцпрацівників Дніпра планують до кінця літа. Дизайнеры и мастера – это сами сотрудники терцентров и управления соцзащиты. То есть работали рабочие группы. Вот, процесс был долгий, процесс был интересный. Вот, ну, слава богу, творческий процесс был закончен, форма утверждена. Выигравшие компании уже начинают нам шить и поставлять ее. То есть наша задача, чтобы до конца августа процесс этот был закончен, форма была доставлена к нам в управление соцзащиты. Відновлення асфальтового покриття, нові світлофори,
дорожня розмітка, знаки та освітлення. У Дніпрі покращують дорожню інфраструктуру. Такий комплексний підхід – безпека водіїв і пішоходів. Зокрема, на перехресті Січеславської набережної та вулиці Коцюбинського вже встановлено 9 транспортних та 6 пішохідних світлодіодних світлофорів. Частина з них з таймерами зворотнього відліку часу. Ділянки пішохідних переходів обладнані пандусами і тактильною плиткою, підсвічують їх LED-світильники. Использовались оцинковані опори, всі світофори світодіодні, в зони пішохідних переходів підсвічаються в темне час суток LED-світильниками, зони підходу к пішохідному переходу оборудовані пандусами і тактильною пліткою. Также при пешеходном переходе через улицу Набережную Ленина оборудовано островок безопасности для пешеходов. На Дніпропетровщині розпочалася реконструкція 45-кілометрової ділянки траси Знам'янка-Луганське-Зварине. Ремонтні роботи від Дніпра по Криворізькій трасі до повороту на П'ятихатки. Дорожники планують укласти 3 шарове покриття та нанести розмітку із застосуванням холодного пластику. Оновлення національної траси бачила Лідія Дмитрашко. У розпалі сезон ремонту доріг. На Дніпропетровщині стартувала реконструкція 45-кілометрової ділянки траси державного значення Знам'янка-Луганськ-Зварине. Здебільшого на цій дорозі латали діри. Тепер взялися за ремонт капітальний. Водії радіють. В принципі, я кожен день на роботу з роботи їжджу машиною. Прошедшая года была похуже. В этом году более-менее получше ремонтирована была. Сейчас когда сделают новую, будет только за. Дорога была не очень. Сейчас ее планируют делать. В принципе, сделают, будет очень хорошо. Ремонтні роботи від Дніпра до повороту на П'ятихатки. Наразі дорожники ведуть підготовчі роботи. Ми зараз йдуть підготовчі роботи. Знімаємо старий асфальт для прокладки нового асфальту. Следующий этап, ну, замена будет основания, то есть, и опять же, укладка асфальта, 2 слоя асфальта. Підрядники планують укласти покриття завтовшки 35 сантиметрів, а на новий асфальт нанести розмітку із застосуванням холодного пластику. На Дніпропетровщині протяжність траси Знам'янка-Луганськ-Зварине майже 300 кілометрів. Крім того, траса М-04 пролягає через Кіровоградську, Донецьку та Луганську області. Реконструкція – державним коштом. Взагалі у нас зараз багато проходять будівництво по території області. Це реконструкція 4 трас. По території області, а також в рамках великого будівництва будівництво нової траси Н-11, яка з'єднає Дніпропетровськ, місто Дніпро з столицею, з Києвом. Лідія Дмитрашко, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Рятують легендарний дуб. У Дніпрі у парку Глоби фахівці лікують дерево, яке понад 200 років тому посадив власноруч Лазар Глоба. Дуб оповили спеціальною сіткою, бо отвір у корі роз'їли шкідники. Однак фахівці стверджують, вилікувати дерево можливо. Згодом його підживлять і рослина радуватиме відвідувачів парку не один рік. Убрана та пломба, которая нельзя было ее делать, она была из цемента. Это наоборот окисляет, оказывается, уже приходится вникать во все. И проведена обработка препаратами, которые необходимо было. И он сейчас как бы закрыт. Літні канікули – не час для байдиків. У Кам'янському школярі та студенти цілий місяць трудилися на громадських роботах у парках міста. Праця відповідно до норм трудового законодавства. За плідну роботу молодь отримала зарплатню. Деталі у наступному сюжеті. Замість канікул вони вирішили попрацювати. Молодь Кам'янського вже традиційно бере участь у громадських роботах. Цьогоріч на них записалися 9 старшокласників та студентів міста. На протязі 4 чи 5 років, і ще це до коли було створено управління молоді за спорту, була така ініціатива, щоб на протязі одного місяця літнього періоду молодь приймала участь в громадських роботах. Про
протягом місяця молодь працювала у парках Кам'янського. Не задарма, а за гроші. Школярі розповідають, така ініціатива дає можливість підзаробити під час канікул. Кожен отримав понад 3000 гривень. Власти молодцы, то, что они помогают подросткам, потому что в нашем возрасте тяжело зарабатывать деньги где-либо, потому что на работу не берут. Подросткам тоже хочется где-то подзаработать, ну как бы приятно, что такое есть. У міських парках, де наводили лад, молоді робітники роботою задоволені. Розповідають, молодь працювала старанно. Я хочу сказати ребятам, які працювали, спасибо, вони молодці. Ще раз убедився, що наша молодь дуже талантлива, дуже роботяща, достойна зміна росте. У профільному управлінні міськради розповідають, молодь працювала відповідно до норм чинного трудового законодавства. У 2021-му до проєкту планують залучити ще більше учнів та студентів. Лідія Дмитрашко, Сергій Сичов, Андрій Кравцов, Open News, телеканал «Відкритий». Поки одна молодь працює, інша фонтанує інноваційними ідеями. Юний новатор Ігор Шипка, вихованець Дніпропетровського відділення Малої академії наук України, став бронзовим призером міжнародного конкурсу винаходів InTouch-2020. На суджурі представив модернізований дитячий бульдозер. Винахідник каже, витвір можна використовувати на виробництві в якості помічника людини. Секретами свого творіння хлопець поділився з нашою Вікторією Вахрушиною. Можливості цього кобота тепер знають не тільки у Дніпрі, а й у світі. Його турець – вихованець обласного відділення Малої академії наук та випускник 129-ї школи Дніпра Ігор Шипка. Модернізований дитячий бульдозер хлопець представив на конкурсі інновацій InTouch-2020, який щороку проходить у Польщі, і посів третє місце. Каже, збирав кобота кілька місяців. Найбільше часу витратив на програмну частину. То є можливість управляти, піднімати двигатель, цей ковш, вращати камеру, видеть, так сказать, все, что показывает камера, подтверждать выполнение команд, то есть, что у нас ковш поднялся, опустился. А говоря в целом про систему телемеханики, установив ее на любой станок, можно сделать его управляемым через интернет. То есть, находясь, допустим, в другой части мира, мы сделали модель и при помощи данной системы запустили наш станок. Щоб створити робота, яким можна управляти з будь-якої точки світу, треба було багато в чому розібратися, зізнається винахідник. Зрозуміти, як синхронізувати роботу різних деталей, вивчити механіку та програмування і навіть опанувати англійську. Так створив один з найскладніших своїх проєктів. Це один з багатьох проєктів, в якому я виступаю на конкурсах. В цілому перший раз виступав з розробкою, то був іменно робот, ще в 5 класі. З тих пор було багато робот, але... Вот именно вот таких сложных проектов, не настолько сложных, где мультипроцессорная система, несколько разновидностей программного обеспечения, то в первый раз настолько сложный проект. Пристрасть до електроніки у хлопця з'явилася ще в дитинстві. І не дивно, бо зростає він у сім'ї технарів. Більше того, батько і матір – наукові керівники гуртка, де навчається Ігор. Батьки підтримують сина і переконані, він досягне неабияких успіхів у цій царині. Спершу це були прості пристрої, потім... був там джерело живлення, було там ще щось пристрій для вимірювання тиску. І кожного разу це був пошук, кожного разу це була тема, яка спонукала його щось нове вивчати, здобувати нові навички. І кожного разу ми намагалися робити так, щоб ця робота була для нього новим етапом. У Малій академії наук Ігор Шипка навчається з 5 класу, хоча зазвичай до закладу зараховує з 9-го. За цей час хлопець встиг стати призером багатьох конкурсів. Це такий дуже талановитий вихованець, який протягом цих всіх років демонстрував різні винаходи, і вони були завжди цікавими. І, як зазвичай, Ігор привозив перемоги з різноманітних конкурсів. Конкурс InTouch-2020 проходить щороку у польському Катовіце, як міжнародна виставка. Його девіз – інновації рухають економіку. Цьогоріч через карантин івент пройшов онлайн. У конкурсі взяли участь понад 200 юних винахідників із 17 країн. Вікторія Вахрушина, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».
А для малечі літо – час розваг. Навіть коли через карантин закриті дитячі табори, у Дніпрі, аби урізноманітнити літнє дозвілля малечі, організували сплав на каяках. Дітлахи, кажуть, у захваті і не проти повторити водні мандри. Поспілкувалася з мандрівниками і Кристина Малікова. Восьмирічна Тетяна зазвичай проводить літо вдома. Цьогоріч шаблон не ламає. Вирішила вирушити в мандри на каяках по Дніпру. Дівчинка каже, раніше подорожувала тільки на надувному човні з татком. Дуже хочу, щоб там було дуже весело, дуже класно, дуже круто, щоб і усім було теж також весело. Ще декілька хвилин і всі в рятувальних жилетах. Можна починати інструктаж. Ось так от беремо. Ні ось так, ні ось так. Ось так, зверху. Раз, раз. Молодці. Вот это твой правильный хват весла. С правой стороны весло ты будешь зажимать перпендикулярно кисти, ты делаешь грибок, а потом ты вот в этой руке делаешь поворот и пять грибок. Тут грибок, потім тут грибок. Тепер можна завантажуватися та рушати в путь. На кожному каяку дітей супроводжує дорослий. Контролювати потім всіх остальних, які будуть сплавляти. Все. Так, перший пішли. Правим віслом, ребята, правим. Ще правим. Все двома веслами, на дві сторони. На каяках діти дісталися до острівця посеред Дніпра. Там розважалися, грали та купалися. Коли сонце стало сідати за обрій, повертаються додому. За день мандрів хлопці та дівчата встигли пройти майже 4 кілометри. 9-річна Єлизавета на такій прогулянці вперше, каже, у захваті. Ну, це було незабуваємо, мені дуже подобалося, я би це точно повторила ще кілька разів. Поки одні ще вивантажуються з човна, інші вже встигли пірнути в річку. Федір подорожує на каяках втретє. Говорить, емоції переповнюють. Було дуже класно, була вкусна їда. Було дуже весело, класно було дуже на каяках плавати. Хоча МОСи дало зелене світло на відкриття дитячих таборів на Дніпропетровщині, вони поки що не запрацювали. Та організаторів дитячого дозвілля це не розчаровує. Кажуть, в запасі майже безмаль ідей. Їх чекають і квести в аерокосмічному центрі, їх чекають навчання і водним лижам на Сентоза Вейк-парк, їх чекає вечірка гавайська в Бартоломео. Тож ми обрали найяскравіші міста нашого рідного Дніпра і хочемо разом з дітьми їх опанувати і, знову ж таки, довести, що літо може бути яскравим. Кристина Малікова, Ярослав Прокоф'єв, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий». Інтерактивна карта туристичних магнітів. На Дніпропетровщині створили онлайн-мапу з 30 найцікавішими місцями регіону. Серед них – унікальне дерев'яне Свято-Троїцький собор у Новомосковську, Вільногірський кар'єр, Петриківський музей етнографії, орнітологічний заказник. До місць магнітів додали і найближчі готелі із закладами харчування, а також позначили, як до цих місць дістатись. Це для популяризації туризму в області. Нині туристичні магніти фотографують у форматі 360 градусів. Потім світлини нанесуть на карту. На карті Google ми задвоїли ці самі об'єкти. І коли людина клікає на кожен з об'єктів, вона може побачити, прочитати докладний опис об'єкта, а також маршрут, як дістатися, власне кажучи, до нього чи до інфраструктурного об'єкту, який знаходиться поруч з цікавим місцем, туристичним магнітом. Історію нашого регіону неможливо уявити без імені Дмитра Яворницького. Саме ця людина стоїть біля витоків історичного музею. Свою життєву місію вчений вбачав у дослідженні та збереженні історії Запорізького козацтва. 5 серпня вшановують пам'ять видатного вченого про людину різнобічних інтересів, невтомного українського історика, археолога, етнографа, фольклориста та письменника у наступному сюжеті.
Він не був кабінетним вченим, а працював у полях. Дмитро Яворницький проводив дослідження, виїздив у експедиції, брав участь у розкопках курганів, популяризував історію козаків. Сьогодні Дніпро вшановує його пам'ять. Місце зустрічі символічне. Поблизу історичного музею, який створив Дмитро Іванович і який носить його ім'я. Це людина, завдяки якої залишилась в нашій історії козацька стоїнка. Це людина, яка спонукає нас сьогодні бачити, що було позаду, для того, щоб йти вперед. Перша історична праця Яворницького побачила світ після закінчення ним Харківського університету. Відмовившись від запропонованої на факультеті теми, він написав твір «Виникнення і будова Запорозького коша». Однак це не завадило йому їздити по козацьких місцях та читати лекції. Життя у Дніпрі – окрема сторінка у біографії Яворницького. До міста він приїхав у 1905-му і залишився тут назавжди. Майже 30 років очолював історичний музей, викладав у школах та вишах, написав історію міста. Вченого знали майже всі мешканці Надніпрянщини. Називали його Катеринославським старожилом. В цьому році виповнюється 80 років. Цього дня відходу у вічність Дмитра Івановича. Це людина, яка фактично створила наново наш музей. Це історик краю, історик козацтва. Яворницький зібрав чимало експонатів для музею. Самотужки вивчив українську мову та став упорядником словника. Залишив по собі понад 200 праць. У Яворницького є значна кількість і поезії, і прозових творів, які досліджуються, які вивчаються. І саме завдяки от тому періоду, коли Дмитро Іванович повернувся до Катеринослава, і особливо, коли в Катеринославі процвітала просвіта, отже, тоді якраз і відбулося оце його видання, його багатьох творів. Наразі у Дніпрі працює єдиний меморіальний дім Яворницького. Його ім'я носить історичний музей, на території якого він і перепохований. Центральний проспект міста також перейменували на честь відомого вченого. Вікторія Вахрушина, Ярослав Прокоф'єв, Open News, телеканал «Відкритий». Спортивний сезон веслувальників у Дніпрі у розпалі. Протягом останнього місяця у місті проходить уже 8-й турнір з веслування. Цього разу це чемпіонат України з веслування на байдарках і каное серед юніорів та молоді до 23 років. На водні доріжки впродовж 3 днів змагань вийдуть понад 400 учасників із 20 областей країни. Про результати першого дня змагань більше знає В'ячеслав Куліш. У стартовий день турніру розіграли медалі у 2 видах програми на дистанції 1 кілометр. У чоловічій четвірці у каное серед молоді вперше місце впевнено виборов збірний екіпаж із Волинської і Рівненської областей. У хлопців у заліку 3 хвилини і 99 сотих секунди. У такому складі веслувальники сіли у човен вперше, дебют видався золотим. Відпрацювали дистанцію, вирвались з перших метрів, так дотримали до фініша лідерства. Сильні напарники були. Сильні спортсмени в човні відчували один одного, і за счет того, що пройшли сильну підготовку і сильні спортсмени виграли. Не менш запеклою була боротьба у байдарочників. Долю чемпіонства на фініші вирішили лічені сантиметри. На вищу сходинку п'єдесталу піднялася збірна четвірка із представників Вінниці, Львова і Миколаєва. На дистанції екіпаж зумів впоратися із форс-мажором і здобув перемогу. Результат – 3 хвилини 26 секунд. Гонка взагалі була важка. На нього легкої не буває, але завдяки нашому загрібному, він дуже грамотно розклав цю гонку, ми виграли. Зі старту в нас сталася така ситуація, що в 3-го номера вилетіло весло, і ми трошки відстали від других. Але ми змогли їх догнати і пройти чудовий фініш. Серед каноїстів юніорів першими фінішували спортсмени Львівської області, а серед байдарочників – із Вінниччини. Це перші змагання у нас на Україні, які, звісно, важко спортсменам. Нам же опит, потрібні гонки, їх не було. Тому сьогодні, може бути, не такі високі результати, але, тим не менше, ви дивитеся, з ентузіазмом займаються ребята, гоняються і стараються показати високі результати. Змагання триватимуть до 7 серпня. За цей час молодь розіграє нагороди в інших видах програми. В екіпажах, одиночках і двійках на дистанціях 200, 500 та 1000 метрів. Найкращі увійдуть до молодіжного збірного України і поїдуть восени на міжнародні старти. В'ячеслав Куліш, Ярослав Прокоф'єв, Open News, телеканал «Відкритий».
На цьому у мене все. Бажаю вам побільше перемог та яскравих вражень. Залишайтеся з відкритим. На все добре.